Рання весна – період невисоких температур та нестабільних погодних умов. Та попри це, березень та квітень – найсприятливіші місяці для висадження овочевих та листових культур. Досвідчені садівники розповідають, для першого посіву температура ґрунту повинна бути не менше 3-4 градусів. За таких умов урожай буде соковитий та негіркий. Як в нас є зазвичай, що після паски садимо город, тоді ці культури не виростають такими смачними, вони часто бувають із гіркотою і більш волокнисті. Смакові властивості втрачаються і швидко йдуть на стеблування. Горох, капуста, шпинат, салат та редиска – ці овочі найбільш стійкі до холоду, тому їх радять висаджувати першими. Горох може витримувати навіть морозну температуру до мінус 7 градусів. А от розсаду помідорів, перців та баклажанів радять притримати до середини березня. Хоч перець, люди кажуть, в лютому сіяти, але ми рахуємо, 50-60 днів достатньо до висадки розсади. Висаджуємо розсаду ми в районі 20 травня, тоді гарантовано вже відсутні заморозки і прогрівається ґрунт. Для вдалого врожаю важливі не лише насіння, а й вибір ґрунту. Земля повинна бути збагаченою поживними речовинами та зі збалансованим складом. Кислий ґрунт – це найбільша небезпека для городніх рослин. За таких умов розсада може не зійти, а плід змінити колір та смак. Кислий ґрунт ніяк не підходить, він просто може на пакеті писати нормальна кислотність, а воно може не відповідати. Якщо розсада, капуста зелена стала синьою, це і стоїть на місці, і не пропадає, і не росте. Це вірний признак, що треба змінити ґрунт. Один із багатьох етапів підготовки до розсади – це планування посадок. Важливо, щоб висаджені культури не повторювались на одній ділянці. Таке чергування радять проводити щороку. Це допоможе запобігти поширенню рослинних хвороб. Про результативність такого методу розповідають досвідчені садівники. У нас є 6 соток землі, тобто дуже мені кожен квадратний метр землі дорогий. Я тут дізналася такі речі, що я їх не знала, і багато чого висіваю, все мені тут подобається. У садівництві важливі не лише сприятлива погода, якісне насіння та родючий ґрунт, а й хороший настрій, кажуть садівники. Любов до землі та наполеглива праця – ось справжня запорука вдалого врожаю.